Повномасштабна війна, паніка, валізи, прикордонний хаос. Європа відкриває двері і програми допомоги українцям. Швеція серед них. Затишна скандинавська країна з ІКЕА та безмежною толерантністю. Швеція дуже швидко прийняла рішення про тимчасовий захист для українців. Надала їм право на проживання, право на роботу, доступ до соціальних послуг. А тепер уявіть українця, який теж опинився там, але дивиться на все це і думає: «Тю, які наївні, я вас зараз навчу, як робити бізнес на доброті». І починає крутити схеми, заробляти мільйони на чужій довірі, користується людською безвихіддю. Хто ж цей підприємливий українець? Це не якийсь збірний образ, він геть не абстрактний. Це цілком конкретний, реальний персонаж. Колишній правоохоронець, колишній депутат із Харківщини, колись навіть кандидат у нардепи від Чернігова, а нині бізнесмен, власник будівельної компанії у Харкові та генеральний директор, за його словами, ще однієї компанії у Стокгольмі. Ми про цю історію дізналися, можна сказати, за збігом обставин. Певний час тому, не буду казати коли, бо не знаю, коли ви побачите це відео, нам на редакційну пошту прийшов лист. Лист від шведських журналістів із видання Хеменхіра, які поділилися своїм матеріалом, де описали масштабну схему з продажу фіктивних поштових адрес за участі 47-річного українського екс-депутата. Суть схеми я далі поясню. Загалом матеріал шикарний вийшов. Принагідно дякуємо колегам зі Швеції, що знайшли нас, і тепер і ви знаєте цю історію. Про збіг обставин. Він був у тому, що я якраз мала відрядження до Стокгольма, тому нам вдалося і зустрітися з журналістами особисто, і з'їздити на місце, з якого і почалася ця мільйонна шахрайська схема на поштових скриньках. Ну і, звісно, ми копнули наші чудові українські реєстри, в яких знайшли чимало інших дивних фінансових історій цього 47-річного українського бізнесмена. Ця історія вражає з одного боку масштабом, а з іншого вона настільки, чорт забирай, рукодупа. І в якийсь момент я думала, чому дров наламав якийсь горе-підприємець, а сором перед шведами відчуваю я? А зараз соромно стане і вам. Адже ми так стараємося втримати стабільну підтримку європейських країн, намагаємося тримати лице і доводити усьому світу, що ми сильна і прогресуюча країна. А тут якийсь схемщик своїм бажанням легких грошей тупо втоптує нашу репутацію у багнюку. Сьогоднішній герой – абсолютно рядова людина, але він вчинив настільки огидно, що просто заслужив стати відомим. Не все так погано, буде гірше, але той, у кого буде така худі, буде трошечки краще. А знаєте, як ця худі може опинитися у вас? Ви щойно могли бачити маленький конвертик на екрані. Ага, перемотуйте назад і дивіться, це вам треба буде. Так от, впродовж цього відео той, хто знайде 10 конвертів, робіть скріни, конвертики такі маленькі, біленькі на екрані. Той, хто знайде усі 10, робіть скріни і кидайте нам на нашу сторінку в Інстаграм ці скріни. Той, хто знайде усі, 20-го числа візьме участь у розіграші от оцього худі. Воно, якщо що, в одному екземплярі. Мені, може, і не хочеться його знімати, воно таке тепле, таке так по-домашньому тут. Але я зніму, і ми його подаруємо комусь. Воно унікальне, в кольорі так взагалі не повториться, а отаке, як ви зараз бачите на мені, воно офігенне просто. І воно буде розігруватися. Будь ласка, все. Я все договорила. Коротше, рахуйте конвертики. Пяум! Check it up now. Чуку-чуку-чуку-чуку. Ліс, озеро, будиночок за містом, ідилія. Ви просинаєтеся, п'єте каву, виходите на подвір'я забрати пошту, а там десятки листів від кредитних установ, страхових компаній, банків. І хоча жоден із цих листів не на ваше ім'я, усі на вашу адресу, на ваш будинок. Ви дивуєтеся, нічого не розумієте і думаєте: може, листоноша помилився чи що? Але наступного дня ви знову отримуєте такі листи. Відтак за тиждень у вас 50 дивних листів.
ви починаєте себе накручувати, ніби ви стали героєм якогось кримінально-детективного серіалу на Нетфліксі. Боїтеся про це сказати сусідам, але коли все ж таки кажете, виявляється, що ваші сусіди теж отримують такі листи. Страшно? Та я знаю, що вам не страшно. Ви шахет чуєте, біжите дивитися на нього у вікно. Що неправильно, не робіть так. А тут якісь листи. І тим паче, яка 500 листів за тиждень, правда? Укрпошта так швидко не робить. Коротше, дія цієї історії відбувається у шведському заміському дачному кооперативі за 20 кілометрів від Стокгольма. І для місцевих це прям тривожна ситуація, бо, як виявилося, місцевих жителів вплутали у доволі масштабну шахрайську схему, без їхнього відома, звісно, через оці от листи. І коли я кажу про масштаб, то я маю на увазі щонайменше 2 мільйони шведських крон за рік. Це десь 10 мільйонів гривень. Тут давайте поясню. А що ж це за схема така із поштою та листами? У Швеції діє цілий тіньовий ринок, назвемо це так, торгівля поштовими адресами. Так, просто адресами, без квартири, без оренди, без ключів, лише рядок на папері і місце у поштовій скринці. Покупці найчастіше біженці або мігранти з інших країн, яким потрібно десь прописатися або отримати допомогу, знайти роботу чи просто не випасти із загальної державної системи. Так, ви правильно подумали, тут мова саме про українських біженців. Без зареєстрованої адреси у Швеції ти фактично невидимка. Не можеш ні подати документи на виплати, ні відкрити банківський рахунок, ні навіть отримати листа від міграційної служби. Так, звісно, у Швеції біженцям одразу запропонують тимчасовий прихисток і, відповідно, тимчасову фінансову допомогу, добові, так би мовити. Але щоб інтегруватися повноцінно у життя, вам треба знайти постійне житло, і тоді ви можете претендувати на постійну соціально-фінансову підтримку. А зареєструватися буває складно, адже переважно житло, тобто квартиру, кімнату чи ліжко, біженці орендують за кеш. Так, там теж тіньовий ринок оренди нормально так собі працює. І власники, звісно, не хочуть зайвих запитань від податкової, а хто це у вас тут такий у хаті живе? І тут з'являються капіталісти з креативним підходом, які продають поштові адреси. У нашому випадку у передмісті Стокгольма, що зручно, адже у столиці переважно і намагаються осісти ті, хто прибуває до країни. Так от, мова про оренду поштових адрес, рандомних людей. І без їхнього відома, звісно, просто по телефону. Ціна такої послуги – 300-500 шведських крон на місяць. І ще 1000 крон початкового внеску. Це приблизно 1500 гривень щомісячно і близько 4500 гривень як квиточок входу до клубу. Ну а що, ми будемо ждати, поки той пан допиляє? Отож. Шумоподавлення. Це хорошо. Коротше, що я вам хотіла сказати? Якщо ми вже просто в такій атмосфері, я в піжамі перед вами, то будьмо близькими. Я вам скажу ще одну річ. Оці всі приколяси, які ми стараємося робити у наших відео, вони через те, що ми відчуваємо вашу підтримку. І хочеться, щоб це продовжувалося. Просто знайте, ми це цінуємо. В описі під цим відео є посилання, як ви можете підтримати нашу роботу, підтримати редакцію. І залітайте в наш чатик з патронами. Там можемо говорити вже напряму. Можете розповідати, що вам подобається, що не подобається, що б ви хотіли бачити у наших відео. Коротше, все, не буду багато говорити. Ходіть в опис під відео, там шукайте посилання, як підтримати редакцію. Все, дякую. І можна пиляти далі. Все, пилять, давайте F-16, всі літайте, всі шуміть, тапочками давай, човгай, що ти стоїш? Але і це ще не все. На продану адресу то приходять важливі листи. Отож, продавець має час від часу приїжджати до поштових скриньок, адреси яких він продав, і фізично, руками забирати оці всі листи. А хочете покажу, як це все виглядає вживу? Зараз буде магія телебачення. Хоба! Тож, як ви бачите, ми поза Стокгольмом, тут дачний кооператив, тихе розмірене життя, дуже приємно тут, в принципі, перебувати. Щось нагадує про спокійну, хорошу, приємну
старість, якою можна насолоджуватися. А тут поштові скриньки. І ці поштові скриньки – це якраз основний елемент цієї історії. Бо, здавалося б, що може порушити тишу цього маленького поселення під великим мегаполісом, де переважно живуть літні люди і живуть свою найкращу старість. Так от, порушує це спокійне життя харків'янин. Окей, він з Харківської області, але українець. Українець на Теслі з українськими номерами. І українець, який ходить, маючи чорну барсеточку таку через плече, ви розумієте, бачили таких хлопців. В цю барсеточку він, отже, отак от відкриває ці поштові скриньки і згрібає туди листи. Як відповіла податкова служба нашим шведським колегам, за 8 адресами тут, у селищі Віджа під Стокгольмом, зареєстровано кілька сотень людей. Немало, еге ж? Тож, хто цей чоловік на Теслі з українськими номерами, який продає ці поштові скриньки? Почему вы продаете адреса? Я же говорю, это я этим не занимаюсь, как я вам сказал. И хочу, чтобы это закончилось как можно быстрее. И чтобы вообще я забыл об этом, как это раз не смешно. Оцей чоловік у жовтій куртці із барсеточкою через плече – це той самий колишній депутат із Харківщини. Його обличчя шведські журналісти не показували. І навіть мені на зустрічі його ім'я не називали. Але ми були б не ми, якби не ідентифікували цього персонажа. А хочете покажу як? Ось у матеріалі шведських журналістів скріншот із чи не єдиного публічного інтерв'ю нашого героя. Це запис програми одного із харківських телеканалів. Ну, тут знову пощастило, за збігом обставин непогано знаюся на харківському телебаченні. Отож, це ефір 2018 року, а один із гостей – Іван Коробов. І якраз на цьому ефірі він представляє харківський осередок однієї із політичних партій. Вгадаєте, якої? Пишіть свої варіанти в коментарі. Але вам же, мабуть, цікаво щось більше, ніж одне інтерв'ю? Так давайте опишу повний портрет цього персонажа. Так от, нині Івану Коробову 47 років. У 2010-му він депутат Валківської міськради Харківської області від партії регіонів. Кандидат у народні депутати від Чернігова у 2016-му, вже як самовисуванець. Це тому, що після Революції Гідності улюблена політсила зійшла на нівець? Чи тому, що до партії за тестом на правопис беруть? Міг же з білборду списати, ну. О, а хочете, до речі, цитату із предвиборчої програми? А ось. Я прикладу всі свої зусилля та дії моїх фахівців в напрямку підтримання слабозахищених верств населення, пенсіонерів, інвалідів, дітей та молоді заради народження сильної України. Нардепом Коробов так і не став, але слабозахищені верстви населення його все ще дуже цікавлять, як ми бачимо. За 2 роки після того, у 2018-му, він вже голова Харківського обласного осередку партії «Розумна сила», яка, за даними медіа, переважно складалася із колишніх міліціонерів та прокурорів-вихідців із Донеччини, які мали зв'язки з посадовцями-втікачами з команди Януковича. Изначально тоже служил в органах МВД, но немножко раньше ушел, там в середине 2000-х. И после этого, да, как бы перешел в бизнес, перешел в общественную деятельность и после в политическую деятельность. З політичною діяльністю не дуже склалося, як ви вже зрозуміли. Бо якби не наше відео, впевнена, переважна більшість із вас і не знали б про Коробова. Але бачте, як його старанну працю популярність наздогнала, навіть за кордоном знайшла. Так, ну але ж ми про Швецію. Отож, у Швеції він опинився, схоже, задовго до повномасштабного вторгнення, бо вже у 21-му він сам пише, що є генеральним директором компанії Nordic AB Стокгольм. Що це за компанія, ніхто не знає. Під ніхто я маю на увазі навіть шведську податкову, бо в офіційному бізнес-реєстрі такої компанії не зареєстровано. Може, тому що і тут знання топонімів підвело? Як думаєте? Напишіть у коментарі. Я тоже юрист по образованию. Не просто юрист, а ваш імміграційний адвокат у Швеції. Так Коробов себе називає у Фейсбук.
Паралельно публікує у Фейсбуці фото будівництва і пише, що робить Швецію ще красивішою. В іншому дописі вже 23-го року знову пише, що щось будує шведам. Тут відкриваємо аналітичну платформу YouControl. Бачимо, Коробов дійсно має будівельний бізнес. Не у Стокгольмі, у Харкові. У нього ще до депутатства у 2008 році з'явилася будівельна компанія і існує досі. Крім цього, у Коробова є контора з продажу авто, теж давно зареєстрована у Харкові і актуальна донині. Про успішність цих бізнесів, сказати нічого, бо не видно нічого такого, чим би ми зацікавилися. Останні фінансові звіти на YouControl за 2015 рік і ті нулячі. Тому те, що справи загалом у Коробова йшли кепсько, виключно з фінансової сторони, це факт. Бо за інформацією із судового реєстру можна нарахувати судових позовів через борги Коробова на понад 2 мільйони гривень. Тут і кредити у різних українських банках. Десь на 100 тисяч, десь на 500 000 гривень під заставу двокімнатної квартири, не своєї. Ще є кредит на майже 500 000 гривень, окремо кредит на майже 1 000 000 гривень. Коротше, самі оці ухвали, якщо взяти, там окреме відео можна зняти. А з Держреєстру обтяжень рухомого майна бачимо актуальне на зараз і заставлене, і арештоване майно. До слова, одна із застав геть свіженька, датована лютим 25-го року. Це ж просто Джордан Белфорд із «Вовка з Уолл-стріт», але не той, що гламурний на піку слави, а той, що після банкрутства читає тренінги про успіх у спортзалі райцентру. І цей от харківський Ді Капріо нахабно щонайменше 2 роки вже руйнує розмірене Хюге і тихе життя шведських панянок, які із дня в день отримують лист за листом. А коли мегапідприємцю довелося відповідати якось за свій мейлнепінг, він вигадав якусь фантастичну історію про Богдана. Коробов намагався переконати шведських журналістів, що головний у всій цій схемі не він. Мовляв, оцей от Богдан свого часу врятував Коробову життя, коли вони разом воювали. І тепер він у боргу перед ним, тому допомагає продавати адреси, але ніби як проти власної волі. Сильний аргумент, як для іноземної публіки, але для української дуже цинічний. Адже там далі Коробов намагався завірити шведських журналістів, що Богдан загинув під Покровськом. І навіть надіслав фото чоловіка. Проте виявилося, що на фото геть інша людина. По-перше, не Богдан. По-друге, він продавець із автосалону у Харкові. Хоч він і правда помер, але не на фронті, а від проблем із серцем. У автосалоні, де працював цей не Богдан, взагалі не чули, щоб їхній колега літав до Швеції. Так, у цій історії все. І шахрайство, і трагедія, і абсурд, і людська беззахисність одночасно. Адже у складній ситуації, коли ти біжиш від війни за кордон, намагаєшся там почати нове життя, а тобі трапляється отакий от продажник-авантюрист, який за окрему суму пропонує нібито просте рішення, але цим самим створює серйозні юридичні та фінансові ризики і втягує вас у масштабну шахрайську схему. Так, а що ж тепер цьому авантюристу буде? З точки зору шведського законодавства, оце от злочин. Тут дуже хочеться вірити у ефективність шведських податківців та правоохоронців в сенсі затримання, обвинувачення, суд, чи як там у них це працює. Від себе сподіваюся, що для іноземців у тому переліку може й депортація бути, бо нашому авантюристу ще борги в Україні треба віддати. Наостанок додам, що оця от схема з продажем поштових адрес не стартап Коробова. Вона вже доволі давно існує у Швеції. Чи не перші публічні згадки можна зустріти ще, боже, як це давно було, у 2009 році. Переважно на російськомовних сайтах оголошень на кшталт адреси на тривалий термін. І, як писали місцеві медіа, імовірно, саме для мігрантів з Росії. У наступні роки проблема розрослася. Зараз же, як ми бачимо, до схеми доєдналися і дрібні підприємливі бізнесмени, яким все одно на кому і як заробляти гроші. І, очевидно, таких от меркантильних, моральних жебраків
чимало. А дачні котеджі для фіктивної реєстрації підходять, так би мовити, найкраще. По-перше, власники можуть бути там не так часто, адже це будиночки для відпочинку. Живуть люди переважно в місті, а туди приїжджають на певний час. А це означає, що шахраї можуть працювати з меншою вірогідністю бути взагалі поміченими, поки вони порпаються у чужих поштових скриньках. А ще у дачних районах поштові скриньки зазвичай зібрані в одному місці. Ви бачили, що взагалі спрощує процес. Тобто Коробов не був креативним, просто став ще одним шахраєм у вже існуючій схемі. Тим паче він сам, схоже, має будинок на цій же заміській території, бо ось фото з його Фейсбук, це якраз той самий район. А ось його Тесла стоїть під цим самим будинком. Тобто Коробов продавав адреси тупо своїх сусідів. Можливо, понабиратися кредитів у шведських банках не так просто, тому довелося якось крутитися. Але оці викрутаси в умовах, коли ми критично залежимо від підтримки міжнародних партнерів, це наче стріляти собі в ногу, пиляти гілку, на якій сидиш. Бо з одного боку ми вимагаємо справедливості та чесності від цивілізованого світу, а з іншого є ті, хто наполегливо робить усе, аби відсунути нас на узбіччя цивілізації. Бо поки одна частина країни робить усе, аби українці звучало гордо, інша сіє шахрайські кол-центри, які розводять на гроші не лише росіян. Мутить контрабандні схеми через той самий кордон, який європейські країни відкрили у найкритичніший момент для мільйонів українців. І, на жаль, оця друга частина дуже надовго запам'ятовується. А ви як думаєте? Напишіть у коментарі. І загалом розкажіть нам, чи було вам цікаво слухати, дивитися оцю от історію. Нам ваша думка завжди потрібна. Коротше, чекаю вас у чатіку патронів, там ми обговоримо. Усі посилання в описі під відео. А на цьому у мене все. Побачимось!